Ага. Його перевезли у Дніпропетровську, трошки йому стало краще, що можна було транспортувати. Перевезли його в реанімацію в Дніпропетровську госпіталь. Потім з Дніпропетровська самолітом в Одесу. Ну, коротше, за якось подив'янство. Чекаємо, революціонерка, мама революціонерка. Ага. Потім поїхали ж туди, у Дніпропетровськ. З невісткою їздили. Внучатку оставили там у неї бабушка старенька, то вона з ним була. А ми вже поїхали туди. Ждали, поки його з реанімації переведуть вже в відділенні, бо в реанімації, ви ж знаєте, ніхто ж нікого не пускає. Uh-huh. Ну, приїхали, звісно, злякалась. Я то ще вчила сама мікроінсульт. Ой, мама моя родна. Я кажу, я зволікати часу трошки почала. Але, господи, це точно не сині, я взагалі не туди попала. Ну, спросіть, розкажіть трошки, що з ним, Галина Миколаївна? А що з ним? У нього було перше ранення в сентябрі. Тоді позвонили врач, той, що зашивав йому голову, спину і руку, що його в Харків вертольотом відправили. Угу. Ну, знаєте, я не винуюся зараз, ні, я розумію, що, ага, почав ходити тихенько, ви поняли. Все, там підсумку держиться, на реабілітації ви поняли додому. Зараз перший раз була теж така, що Дніпропетровський його правив на воєнний госпіталь, там не було де. Десь там на полуці, де вони там їх на матраці бідні вложили, відправили на 2 неділі додому. Угу. Зрозуміло. А в нього поранення в голову, так? Так, да, у нього закрито-черепно-мозгова травма, сотрясення головного мозга, часткова амнезія, контузія, там такий длинний, коротше, це що я таке незаумняче, що я вивчила. Угу. Таке, так, да, було. Потім. Потім другий раз опять же він туди вертається, ну як, він вийшла, я ж не можу тут ховатися, я повинен поїхати, як положено, все. Поїхав, ну сам розумієте, він не учасник бойових дій в Луганській, Донецькій області, розвідчик спецназа, чи як там по-іншому, диверсійно-розвідувательна, господи, я вам так частково кажу по-українськи, як там, бо там на українській написано. Кулеметник, розвідувательно диверсійної команди, там чи як там. Угу. Його другий раз поранило, так? Да? І він поїхав, ну ви знаєте, що розвідка. Коля, потім будеш писати, чи як там вілить, чи як там його пофамільно, потім будеш писати, так, давай. Ну, другий раз вже його голова так ззаді, тож у нього збоку зашили, ну і всередині, і на ліву сторону сюди по шифі зашивали. А це вже його так кругом голови. Ну, у нього зараз, що кругом його там зашилося, нічого. Тепер ще ліва сторона у нього таке, не знаєте, як його вирвало там, ну, не було м'ясом, потім зашили, і тепер трошки волос не росте, розумієте? Ага. Переживаю. В якому стані зараз він? Ну, зараз ми, нам дуже спасибо, люди помагали, помагають. Ми купляємо уколи, їздимо туди на Артем, на пучку Артема, купляємо уколи, ті, що з госпіталя приписали нам, uh-huh. що як його колоть, що, і тоді зразу до нас обратилися в амбулаторію, і вони контролюють, бо вони якось там під шкуру колеться, це таке необикновення, не так, що там ляпнув, я думала, що ну, можна і вдома, і зображає, там, ну, у попу виконали чмак, ага, не тут то було, таблетки, чим це таке. Я кажу, господи, наверное, повиписали все, що саме дороге. Ну, я розумію, що ефект не должно бути, це, ну, якась, ну, по существу. Yes. І так ми зараз його лічимо, піде контролюємо, лічимо, ну, як нема грошей позичаємо. Я думаю, що там записують блокноти, ну, люди так допомагають, yeah. ну, дай Бог всім. А це, він одружений, не одружений, як? Одружений, да, одружений. Йому 30 октября було 33 роки, одружений. Жінці 28 років, внучку 12 октября було 4 рочки. Ясно. Продиктуйте мені, Галина Миколаївна, номер карточки, продиктуйте, будь ласка, я запишу. Ага, 41-49. 41-49, ага. І ще раз, 49-78. 49, 78, 78,
0890. 0890. 4314. 4314. Угу. І це на ваше ім'я буде? Так, да, так, да, там я, да, я там Білик Галина Миколаївна. Білик Галина Миколаївна, так. Добро, цей, в нас є така група 10 гривень на цьому, на Фейсбуці, і там люди по 10 гривень скидуються всім миром. О, так що, якщо десятки будуть приходити, то від нас. Спасибі, Андрій, я вам дуже щиро вдячна. Хай Бог вас благословить, воно там буде висіти, люди будуть потрошки перераховувати. Спасибі вам, Андрюша, дай вам Бог здоров'я, всім вам, я вам щиро вдячна, одужуйте. Бо я дійсно просто одна мама, і мені дійсно помоги немає, кого попросити. Дякую, що виростили сина, героя, дякую вам. Спасибі вам за все, добрі люди, спасибі, спасибі. Всього вам доброго.